Найщиріші вітання з нагоди нового 2015 року та Різдва Христового адресує адміністрація та профспілковий комітет комунального підприємства «Броди» своєму колективу, а також усім працівникам, що на заслуженому відпочинку. Рік, що минув, приніс у кожного з нас чимало приємних миттєвостей і незабутніх вражень. Нехай 2015 році їх буде набагато більше. Бажаю усім вам міцного здоров'я, щастя, родинного тепла і затишку. Нехай різдвяне світло усмішкою навколишнього світу додає вам наснагу і здоров'я, зігріває рідних і дорогих вам людей Божим благословенням на довгі-довгі роки. Щира різдвяна молитва нехай об'єднає всіх нас і додай спокою, щастя, віри і добробуту. Нехай Боже благословення стане запорукою миру і процвітання, а Новий рік нехай принесе вам удачу у справах, віру у свої можливості, стане добрим початком для вагомих здобутків, буде плідним на добро, багатим на щастя, щедрим на трудові звершення. Хай здійснює усі бажання рік новий, хай наше рідне підприємство процвітає з чудовим святом радості, надій і мрій. Сьогодні щиро і сердечно вас вітаємо! Запалімо, Боже, світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Когось бракує, когось.